прогулянки Європою чи традиційні ресторани? І що буде коштувати дешевше? Українські 11-класники на порозі випускних. У скільки стають батькам школярок найвитратніше? Випускні сукні і які з них цього року в тренді? Далі Наталка Сачалк. Одинадцятий А Вишневецької школи, що в передмісті Києва, готується до свого випускного. Спочатку за планом концерт і вручення атестатів, потім ресторан. Молодь каже, міркували і над прогулянкою на яхті, і над квест-кімнатою, та перемогла традиція. Ну, у нас була така класика, ресторан. Ну, ми вирішили, що як наші ці, як у мам було, у бабусь було, так і у нас буде. Старими дідовськими методами. Двоє найсміливіших дівчат Саша і Власта показують поти від решти однокласників найзаповітніше – випускні сукні. Просто всі будуть таких пудрових, лілових, бежевих, а такого ні в кого не буде 100%. Сукні – це чи не найбільш видаткова стаття витрат на випускний. Сукня взагалі недорого коштувала. А скільки? 4,5. Я думала, буде ще більше. Професійна стилістка Лариса каже, випускниці власті насправді пощастило. Її знахідка за ціною – це золота середина для гідної сукні, яка нині може коштувати від 3 до 15 тисяч гривень. А на які моделі цьогоріч витратити такі гроші буде найкраще, радить з власного досвіду. Якщо брати іменно топ-3, це, я б сказала, плаття на одне плечо. Це завжди дивиться цікаво. Также платье с воланом. Единственное, что хочу уточнить, что волан должен быть не по периметру, а это какой-то асимметричный волан. Еще одна модель, мне кажется, она всегда остается в тренде, это платье Baby Doll. Начинается суд. Добрый день, шановные гости. А це репетиція випускного 11-го А вже Дніпровської школи. Вони оригінальністю випускних суконь та костюмів не переймаються, бо отримавши атестати, одразу полетять до Відня. Таку ідею свята запропонувала сама класна керівниця. Діти і батьки ініціативу схвалили, тим паче порахували. Так випускний коштуватиме дешевше. Дешевше ресторан, звісно ж. А впечатлений буде намного більше. Щоб у вас залишилось в пам'яті не вот ті закуски в ресторані, не ті тости, які нікому не потрібні абсолютно, а впечатлення, які ви самі створите собі. Дніпровський 11-й А на закордонний вояж чекає нетерпляче. Відним гулятимуть 3 дні. Сподіваюсь побачити не буденну картину нашого життя, тобто не в оці всі, якби, пострадянські, так би мовити, стіни, а побачити щось нове, щось більш цікаве, те, що ми ніколи не бачили. Порівняти з Україною, як європейці ставляться до свого народу, до своїх багатств, і як українці. І щось зрозуміти для себе, може щось змінити. Тим часом Вишневецький 11-й А, розмірковуючи про плани на свій випускний, перелічує переваги традиційного святкування в ресторані. Кажуть, тільки в такому форматі свято буде не лише для них, а й для батьків. Хочеться просто все згадати, там, посидіти, посміятись, там, не знаю, щоб і батьки були як друзі. Щоб там всі разом були, не знаю, я з мамою вже давно ніде в місті не тусувалися. Наталка Сачалко, Андрій Почтів, Олексій Євченко, Артем Диженков. Програма «Вікна» СТБ.